відіскоп. Навіть люди, які далекі від тенісу, сьогодні всі скажуть, що найяскравіша зірка українського тенісу сьогодні – це Еліна Світоліна. Причому як у хлопців, так і у дівчат, тому що шалений прогрес, шалена гра. Еліна зараз виграє у першої топ-десятки, в принципі, граючи. Ми обіграли і Петру Квітову, і Кербер. Вона все це її як Рубікон був, вона її перемогла. І, ну, Еліна, в мене навіть немає слів, чесно кажучи, описувати. Це шалений прогрес. І я сподіваюся, що вона зараз вже в 30-ці. Ну, сьогодні обновили рейтинг, вона 30-та, але в неї рекордна вже 29-та сходинка її. Це вона четверта українка за всю історію, яка потрапила до 30-ки світового рейтингу. Вона повторила зараз рекорд Каті Бондаренко. Я думаю, що на цьому вона не зупиниться, адже їй 20 років, і вона молода зірка, і це визнає весь світ. Адже вона була зараз одною з головних претенденток на турнір, підсумковий турнір у Сингапурі «Зірок, що сходять». Але не пройшла. Ну, там теж свої, це голосування, там свої є приколи, можна сказати так. Вона п'ята із чотирьох можливих, так, ті, які проходять на цей турнір. Але у світі її дуже добре знають, адже, ну, такого прогресу взагалі давно вже не було. В принципі, від неї чекали. Вона росла на очах преси, вона була у фіналах дуже великих, ну, турнірів великого шолома серед юніорів, вона вигравала їх. І, в принципі, тенісна спільнота чекала, що вона може вистрілити. Але ж, ну, ти знаєш, як кар'єра, да, спортивна. Чи так, чи ні? У Еліни вийшло так. Еля вже знає, як психологічно боротися із Симоною Халеп, із Петрою Квітовою. І я думаю, що це вже запорука її росту далі. Саме те, що в неї зараз психологічно формується великий гравець топ-десятки, я сподіваюся. Відіскоп. Спортивне відео.